Вітаю вас, дорогі телеглядачі. В ефірі, як і завжди в цей час на телеканалі М-студіо. Цікава програма телепрограма Духовне джерело. Зараз на такий час, коли ми зачасту чуємо те, що наша наука сильно розвивається. І взагалі наука це є постійний супутник людства, це вона постійно супроводжує людину, супроводжує культури, супроводжує народи. І зародилось таке питання, зародилося воно давно, зародилося навіть в історії. Чи може все ж таки наука противоставити себе релігії? Чи може бути якесь протиріччя між наукою і релігією? І саме сьогодні ми будемо розбирати це питання, чи можливе таке противопоставлення і взагалі чи правильно, чи правильно поставлене саме питання. Сьогодні в нашій програмі протирей, отець Олександр Гук, і, як завжди, важкі питання, важливі питання випадають на його відповідь, на його розв'язання. Отець Олександр, давайте все ж таки спочатку як давно зародилося це питання, чи може наука противоставити себе релігії, взагалі, чи може наука заповнити ту нішу, яку зараз заповняє релігія? І взагалі, чи є якесь противоріччя між наукою і релігією? Колись навіть видавався журнал наука і релігія. І основною думкою цього журналу було такою концептуальною, що, звичайно, протиріччя дуже велике. Оскільки релігія це фантоми, це фантазії. А наука вона оперує конкретними даними і відображає реальність. Також був журнал Знання сила, знання сіла. Зараз, звичайно, так питання ставити вже ніхто не буде. Якщо більш конкретизувати відносно науки, то більш коректно ставити питання християнства і наук. Тому що релігія поняття дуже таке масштабне, обширне, релігій дуже багато. В історії людства було і є. Є первісні релігії, є релігії великих цивілізацій, але якщо говорити про науку в сучасному розумінні, звичайно, треба брати до уваги саме християнське джерело. Не як можна відповісти на це питання, що християнство і породило науку. Тобто наука є дітищем християнства, християнського світогляду. Християнського погляду на світ. І зараз, ну, скажімо, не тільки люди церкви, але й люди науки чітко стверджуються по думку, що дійсно наука як явище людської історії у сучасному розумінні виникла на основі християнського світогляду. І основою такою концептуальною є Святе Письмо Біблія. Є так звані космогонії, тобто виникнення світу. Є древні космогонії, там Шумерська, Вавилонська, Вони дуже заплутані і, можна сказати, побудовані не відносно якоїсь раціональної точки зору, а дійсно там дуже багато таких образів, які дуже важко зв'язати якусь раціональну послідовність. А Біблія в цьому відношенні чітко виділяється. Чому? Тому що там чітко сказано, що світ був створений завдяки божественній волі. Це вольовий акт. А якщо це вольовий акт згідно, він побудований відносно чіткого плану. І цей чіткий план у шестидневій просліджується: шість днів творіння. Сьомий день це покой, як кажуть, це завершення. І тому всі дослідники стверджують, що саме в Біблії закладена ця основа, коли світ твориться завдяки божественній волі, а це означає, що він дистанціюється від Творця. Творець його творить по волі. Ну, і до цього має відношення людини як вінець творіння. А там сказано в цьому письмі, що людина створена по образу і по подобію Божою. Якщо більше детально розгорнути. На цю тему, як уже наше богословля про це говорить, що людина також має певні властивості, які їй надав творець, це інтелект, розум, рацію і волю. Вона може оперувати цими своїми даними, і завдяки цим даним вона також може дистанціюватися від цього створеного світу, тобто його досліджувати, вивчати. Так що, як ми бачимо, Християнство має безпосереднє відношення до такого феномену історичного, як наука. Ну, Звичайно, наука, наукові погляди вони формувались послідовно, в якійсь мірі зачатки наукового знання були і дохристиянський період, особливо це стосується, скажімо, греко-римської цивілізації, де вже були певні навіть технічні винаходи, можна згадати, Архімеда. Також були певні наукові досягнення, можна згадати, геометрію Ну, Це вже такий послідовний дедуктивний спосіб пізнання. Так що зачатки були, але в той же час концептуальної основи для науки як такої не було. Вона вже виникла тільки у християнському просторі. Ну, всі дослідники сходяться на тому, що саме такі умови склалися у XVI столітті. У Західній Європі. І гарний вираз отці церкви, засновники церкви, ну, наші святі. Чому отці? Ну, тому що вони формували церковний простір у своїй цілісності. І богослужіння наше, і наше богослов'я, еклезіологію і так далі. І так далі. Ну, і часто використається такий термін, як отці науки, отці засновники науками. І що цікаво, що переважно вони були християнами. Тобто вони формувалися в християнському просторі, звичайно, виховувалися на цій концептуальній біблійній основі, і це було запорукою того, що вони могли бути дійсно дослідниками. Отець Олександр тут дійсно бажано нам детально все ж таки розкрити, на якій біблійній основі ми започатковуємо і починаємо все ж таки бачити дозвіл. А є можливість пізнання світу. Чому лише в рамках християнства і в рамках лише християнського откровення святого письма ми бачимо, що людина не просто може пізнати світ, але через пізнаний світ вона може абстрагувати свої ідеї до Бога. Тобто вона може в деякій мірі пізнати Бога. Хоча ми знаємо, що апріорі це неможливо. Але ми знаємо, що якщо Господь є творить світу, значить світ є посередником між людиною і Богом. Якщо людина пізнає світ, вона трошки може пізнати Бога. Ну, є така точка зору, звичайно, дуже вдала ваше питання, що пізнаючи світ, ми пізнаємо і мудрість Божу. Є така точка зору богословська, вона детально розвинута. Ну, Особливо це можна відмітити ну, такі великі мене, як Фома Аквінський. Він суму теологів формував таку цілісну богословську концепцію, якраз він вказував на те, що пізнання світу, воно є запорукою пізнання мудрості Творця. Через пізнення є така точка зору. Але якщо говорити про науку, як явище, ми вже чітко відмітили якби, дві позиції в цьому відношенні, що Бог творить світ по своїй волі, тобто Він створений згідно певного задуму. І другий такий момент дуже важливий, що людина, як вне створіння, їй надається певні властивості, також бути творцем, тварним творцем. Тобто, людина також має рацію, розум, вона може пізнавати світ. І має волю, тобто спрямовувати волю на пізнання цього світу. Це є запорукою якраз саме научного погляду на навколишній світ і запорукою того, що людина дистанціюється від цього світу і таким чином стає дослідником. Чому це важливо? В античності в дохристиянському світі як же виявляли навколишній світ вселену, космос, ну що немов би живий, живий організм. Він дуже зв'язаний органічно, а людина є тільки елементом цього цілісного організму, і ніяково вона не може дистанціюватися від нього. А якщо це неможливо, то, звичайно, вона не може бути дослідником, наукому розумінні. І саме християнський світогляд і християнське виховання надає таку можливість. І те складалось послідовно, і в 16 столітті, як ми вже відмітили, склались такі історичні умови, що дійсно. Людина стає дослідником, досліджує цей світ, формує цей науковий світогляд, і таким чином, вже ну, відбувається свого роду, як зараз кажуть, ну, така науко науково-технічна революція, таке поняття, що дійсно це була кардинальна зміна світогляду, і виникає отакий от феномен, як нау наукове пізнання. Як я вже відмітив, продовжую свою думку, що я дике поняття, оці науки, творці науки, вони були переважно християнами. Ну, це факт. Скажімо, згадати Галіла Галілея, Коперніка, Ньютона, Декарта. Декарта, звичайно, не кажучи вже про Паскаля. Вони люди, які створювали науку, і були християнами за своїм світоглядом, тому що формувалися в християнському просторі. А що означає бути християном? Визначати божественне достоинство як Троїцю і Спасителя як Бога людини, Бога чоловіка. Отець, Олександр, ми чітко зазначили період виникнення науки. Тобто це 16 століття, це і саме якщо ну, починається цей процес уже Західна дослідний. Європа. І з історії церкви ми бачимо, що це трошки такий дивний період. Чому? Це період виникнення реформації. Тобто це період. Противостання проти Риму-католицької церкви. І зачасту, коли люди, люди е, обробляють це питання противоставлення між релігією і наукою, мають якраз Важає. розуміння противоставлення Римо-католицької церкви і тогочасних науковців. Ну, це вже питання, якби особливо від конфесійних відносин, скажімо, Римо-католицька церква, протестантизм, який виникає. Це цікаве питання, дуже показове. Тому що ми, якщо продовжимо цю тему, наука, то, звичайно, е, як було поставлено питання, чи є протиріччя? Ви знаєте, концептуального протиріччя нема. Тому що християнської світові став основою виникнення науки. А є проблема, яка? Секуляризація. І бачите, сам протестантизм, як я вирішив вже в церковній історії, він стимулював цей процес секуляризації. Ну що до чого, що треба мати на увазі? Є таке поняття, як воцерковлення. Бути в цілісному церковному просторі, розвиватися в ньому і таким чином ну, зберігати цю мудрість і по відношенню до можливостей людини у науковому відношенні. Але коли наукове пізнання, воно відокремлюється від церковності, тобто обмірщається, секуляризується, то тут і виникає вже така моральна небезпека. Тому що тоді наука. І це була ілюзія, і вона була масштабною, ця ілюзія стає самостійною силою, автономною, незалежною від церковності. І тоді, по суті, як ви вже відмітили на початку нашої програми, є, так би мовити, така спокуса стати на місце релігії, ну, в загальному. Наука як релігія. Чому? Тому що вона істина, вона пізнає істину. Вона пізнає реальний світ, і вона може відповісти на всі питання. На жаль, така ілюзія була, звичайно, була. І ця ілюзія привела до того, що дійсно наука вже почала розвиватися якби, самостійно, автономно. Це стосується не тільки наукового пізнання, а культури в цілому. І культура, як така, як явище нашої цивілізації, відокремлюється від літургійної основи. Це, якби самодостатнє, але це ілюзія. І, звичайно, і з'являється ця проблема секуляризації. І оця проблема секуляризації якраз в період реформації, якби виникає наукове знання, але в той же час і виникає така спокуса автомі... автомізації наукового знання. І тоді і виникає моральна проблема, що таке наука, хто такий вчений. Що він може робити, а чого він не може робити. І ви знаєте, навіть у IV столітті вже блаженний густин Іпонійський, видатний Богослов, він ввів такий термін, дуже важливий, як інтелектуальна похоть. Ну, На українській літературній мові це інтелектуальна ну, хтивість, похоть. це гріховне таке побажання, егоїстичне. Ну, в загальному воно стосується більш такої фізіологічної природи людини, похоть. Але бачите, і тут Блажений Густинь говорить, що людина може рішити інтелектуально. Якраз це проблема є для науки. Тобто, Олександр, тут ми бачимо таку дивну річ. Ми бачимо, що все ж таки людина якраз поєднує собі. Це раціональне пізнання імперічного світу і духовне пізнання духовного пневмоного світу. І, напевно, кожна людина і вносить це протиріччя. Тобто кожен із нас обирає все ж таки. Як більше пізнавати світло? Ну, звичайно, основою да, правда. основою протиріччя є гріхопадіння. Ми унаслідкуємо первородний гріх. Як гарно сказано в цьому письмі, що це дерево пізнання. до речі, дерево пізнання. Воно вожділенне, дає знання. А бачите, це знання, воно є проблемою моральною. Тому Господь сказав, ви можете це зробити, але майте на увазі. Прийде смерть. Так само і в науковому знанні ви можете досліджувати, ви можете винаходити, але майте на увазі. Будете мати скорбі, якщо це знання перетвориться в інтелектуальну похоть. Це. це моральна проблема, і вона завжди стоїть і зараз перед наукою, перед людьми вченими. До речі, це вже розуміли оці, оці науки, особливо Паскаль, про якого ми вже говорили. Він говорив, що наука це ну, велика сила, але в той же час і спокуса. Якщо її абсолютизувати, то це небезпечно. І, до речі, ця проблема якраз і у нас вона дуже остро поставлена. Тому що наука це начебто і, ну, як великий янус, вона має світлу сторону і темну. Ну, Світлу сторону, що вона дає дійсно нам певну силу, певний комфорт, і так далі, і так далі, далі. науково-технічний прогрес. І така була ілюзія, що наука вирішить ці проблеми, і людство буде жити у золотому віці. Але вийшло, що наука має і темну сторону. Вона є загрозою. І це, очевидно, зараз. Тобто, бачите, тут дійсно така моральна проблема, наскільки вчений має право ну, задовольняти цю свою похоть. Ну, Похоть це гріховна гріховна якість людської природи. Так що і вчені мають таку проблему перед собою. Наскільки можуть досліджувати. І наскільки це необхідно, має бути смирення ну, це церковний термін, навіть і в науковій сфері. Чому? Ну, багато прикладів можна навести з історії, коли науково-технічний прогрес, він дає позитив і дає негативне. Ну, скажімо, у 19 столітті особливо ну, була така ілюзія, що наука може відповісти на всі питання. Вона дає людині великі переваги перед природою, от електрика, радіо і так далі. і так далі. атом. Ну, дато ще далеко, двигун внутрішнього згоряння і так далі. Це все розвивається, залізниця, і дійсно, з'являється певний комфорт, незалежність від природних стихій. І була така ілюзія, що наука дійсно це все. Релігія вже не потрібна, це вже віджиток. А наука, по суті, вона абсолютизувалась. Ну, звичайно, це була великою помилкою, від якої застерігали оці науки. І це привело до того, що потім людина побачила, що наукове пізнання, якщо воно не має моральної основи, воно представляє небезпеку. Та це Олександр, підводячи підсумок, вище сказаному, Тут ми дійсно можемо сказати, що єдиною і правильною наукою це лише богопізнання. І можемо здати відповідь з ваших слів. Наука ніколи не дасть тобі радість і можливість цінувати життя. Вона суха, вона логічна, вона лише константа. Вона ніколи не дасть зміст твоєму життю. Вона ніколи не перенесе спокій твого життя. Вона дасть тобі лише просто знання. Ну, звичайно, да, тут... правильно, ви відмітили. Ви знаєте, є такий, такий період, про який багато говориться, як епоха відродження, Ренесанс. Ну, це епоха гігантів, геніїв. Ну, тут була певна ілюзія, певна людська гординя. Якщо розглядати тексти, вивчати цього періоду, то у цих людей, які дійсно вивчали, досліджували, великі відкриття робили, у них була така, знаєте, гординя виникла, що людина все може, вона пізнає, це пізнання їй доступно. І, звичайно, це спокуса була. Якраз ця інтелектуальна похоть і одержала, як би санкцію. Що ми можемо вивчати, ми можемо досліджувати, і це все на благо. А виходить, ні. І вже в ХХ столітті вже людство стало розуміти, що ого, тут далеко не все так гармонійно, не все так просто, що наука це, ну, знання це сила, да, дійсно, але це може бути і страшна сила. І ви знаєте, людство в 20 столітті почало розуміти завдяки об'єктивним факторам. Ну, Перша світова війна, якщо приклад такий конкретний привести, Перша світова війна відкрила очі, в якому розумінні, що наукові технічні досягнення відкриття, вони по суті індустріалізують способи винищення людини, тобто роблять її такими масштабними, про які людина навіть не здогадувалась. Якщо більш конкретно, Перша світова війна вона зробила дуже велике відкриття в цьому відношенні, відкрила очі. Ну, ця крупнокаліберна артилерія, яку стали застосувати, вона просто несла страшні роз... розрухи, винищення, і це було жахливо. Потім виникає автоматична зброя, технічний винахід, так званий Кулемет Максим знаменитий. Він також цілу революцію зробив. Страшно багато людей загинуло, тому що. І так далі. Потім хімічна зброя. Тобто. Винищення вже було поставлено на індустріальну основу, почало страждати мирне на населення, міста і так, далі, і так далі. От були відкриті очі, що ця ілюзія наукового прогресу, вона дійсно дуже суперечлива. І тому виникає питання, що людина так, вона має змогу вивчати, досліджувати, але в цьому відношенні треба мати смиренність, цю гармонійність. А де її знайти? Поза церковним простором і не знайдеш, тому що секуляризований світ в цьому відношенні він якби дистанціюється, а наукове знання без моральної основи, воно, як ми бачимо, представляє загрозу, велику проблему. Тобто виникає моральне питання, а без релігійної основи його бути не може. Тому наука без моралі, вона небезпечна. Ну, до цього вже дійшли в ХХ столітті. Якщо ще якийсь приклад привести в цьому відношенні, оця атомна зброя, коли почали досліджувати атом, розщеплювати ядро атомне, вивільняється величезна енергія, і так далі. І так далі. Вчені до цього доходили, і, звичайно, тут також виникала проблема, наскільки це необхідно і наскільки це. Представляє загрозу для людини. І коли вже була реалізована ця зброя атомна, ну, Хіросіма Нагасакі цей жахливий приклик, який приводиться. І ці вчені, які розробляли, вони відчули страх. Навіть є таке свідчення, що один із них сказав, що ми зробили великий гріх. Бачите? Вчена людина, вчений, який взагалі-то нема відношення ні до церкви, ні певно, і до християнства, таке більш дистанційоване, він визнав, що дійсно. Це проблема моральна для людини, а зараз хіба ні? Інтелектуальна похить це коли людина егоїстично виснажує, скажімо, земні надра, виникає екологічна проблема, і так далі, і так далі. Потім виникає проблема в генетичному плані. Ми вже про це колись говорили з вами, що досліджувати, досліджувати, і наскільки це. Де та червона лінія, за яку не можна переступати у цьому пізнанні. Ну, це свого роду якби запретний плод, якщо людина його вкушає, звичайно, вона робить помилки. І якраз це і сталося, що зараз задумується над цим. І ви знаєте, оці навіть закони, які видають певні держави відносно наукових досліджень. Особливо в генетичному плані, наскільки це дозволено, наскільки це доцільно. Тому що також є певна ейфорія, що от ми розгадаємо генетичний код, і ми відкриємо тайну людської природи і так далі. І так далі. Ми можемо прогнозувати, ми можемо формувати, і по певним ознакам створювати нову людину. Бачите, є така моральна проблема. І є певне законодавство, яке забороняє певні види дослідження, але в той же час є інформація, що є так звані секретні лабораторії, де ця інтелектуальна покить не має ніякого обмеження. Бачите, є така, на жаль, ілюзія небезпека. До речі, вже давно і про це говорилось, давно ще писали фантасти про повстання роботів, так? інтелектуальний розум. Наскільки він доцільний, тому що є також певна ейфорія, що ось ми зможемо це зробити. Ну, Як в свій час в епоху відродження, коли була така гординя, що ми можемо пізнавати, ми можемо створити щось нове, але в той же час, бачите, з точки зору церкви, скажімо так, християнському, у цьому відношенні треба бути дуже обережним і мати цю мудрість, наскільки наукове знання, воно. Ну, необхідне для людини і як у цьому плані треба себе поводити. Тець, Олександр. Дивіться, все ж таки повертаючись, ми часто апелюємо до історії церкви. Вона дуже показова, дуже прикладна. І дійсно, з історії церкви ми бачимо, що багато розумніших, інтелігентніших представників різного роду наук, різного роду професій писали. Не те, що не мало уваження, а прям, скажімо так, інколи надзвичайні трактати опізнання світу писали про Бога той же Ньютон, про той же Декарта. Тобто переживання Творця вони бачили майже всюди, той же Галілео-Галілей. Переживання Бога вони бачили майже всюди. Вони майже всюди бачили ту силу організаційну, яка всім движе, яка всьому дає початок. Тобто, через усю науку проходить така червона нитка потустороннього духовного, якогось розумного, скажімо, абсолютного. Що дійсно вона в мірі і більшість науковців не то, що не противорічать, навпаки, напевно, схиляються да, перед цією тайною. Питання поступає іншому. Вони не можуть осягнути його, і це їх лякає. Але це не протиріччя. Напевно, це скоріше за все страх науки перед релігією. Якщо людина має християнське виховання, то в цьому відношенні очевидно проблем немає. У науки була гординя. Гординя, що вона може все пізнати, правильно оцінити. І була гординя по відношенні до християнства. І таке відбулося, коли вона вже відпочкувалась від свого сакрального кореня церковного, і тоді вона появилась гординя. Яка гординя? Ви знаєте, скільки було іронії по відношенню до святого письма, до Біблії. Ну, сміялись, казали, ну, хіба це книга? Там же написано з точки зору наукою взагалі там не витримує ніякої критики. І навіть там приводили багато прикладів, ну, більш такі відомі. Ну, як же могло бути світло без джерела? Сказано, що добудеть світ, а вже джерело світла Сонця появилось пізніше. Ну як це можливо, бачите? Наскільки наївно було представлення, що таке наука? А серйозна наука, сучасна фізика, вона чітко сказала, ніякого протиріччя в цьому нема. Тому що світло це взагалі то е, фактор енергії, трансформація енергії. Матерія це заморожена енергія, це знаменита формула. Е дорівнює mc мЦ квадрат, де ці от, енергія, маса і швидкість світла, як константа. Будь ласка, і зараз це все гарно пояснюється, бачите. Потім були такі претензії до Біблії, що взагалі-то там не витримує історичної критики, географії і так далі. Але завжди треба пам'ятати, що Біблія це книга, яка звертається до нас образами. Тому що наука це тимчасове явище, це надбання нашої цивілізації. Вона колись була зовсім іншою, зараз вона така. А якою вона буде в майбутньому, це все відносно. Вона може взагалі бути принципіально іншою. І Про це вже говорять вчені люди. Розумієте? Тут ми бачимо яскраву відповідь. Ми постійно говоримо що Святе письмо це откровення. Тобто те, що нам відкрито і дано. Відкрито дано Богом, значно воно незмінно. Значимо... І це откровення звертається до нас не на рівні сучасної географії або сучасної історії, а на рівні первісних образів. Тобто через образи доноситься божественно откровення до всіх народів і племен, які були тисячоліття тому, зараз, які будуть після нас. Тому що образи це первісна форма подачі інформації. Ви, Вона універсальна. Яскраво ви, ви сказали, наука наша постійно розвивається. Інколи сучасна наука засуджує попередню. Тобто, в неї немає ще Це ну, Таке поняття як відносність, Я класична фізика, я релятивна фізика, бачите. Я, скажімо, геометрія Евкліда, є неевклідові геометрії і так далі. Тобто наука у цьому відношенні якби втрачає цей абсолютний онтологічний статус. І будуються картини світу, бо, по суті, теоретичні схеми, ось космологічні моделі, вони різні. І навіть яка, яку форму має Вселена, таке питання ставлять і по-різному відповідають. Радіус визначають Всесвіту і так далі. Ці константи, середня густина матерії і так далі. Бачите, різні теоретичні схеми конструкції ну, це науковий підхід. Але вже зараз приходять до того, що, звичайно, наука не має абсолютного статусу. А так само це церква про це говорить. Абсолютний статус це взагалі-то божественне откровення, яке нам передається образами. І тут не потрібна географія сучасного рівня і історія, тому що претензій є дуже багато, що там не співпадають і там, скажімо, імена царів, епох і географічні назви. А це не потрібно. Тому що для того, щоб звертатись до всіх людей без виключення, треба подавати інформацію на якомусь такому універсальному рівні. Ну, Універсальний рівень це образність через образи. Тут можна згадати. Ну, скажімо, таку властивість людини, як бачите, як наприклад, що таке сновидіння. Це якась така, знаєте, архетипна основа сприйняття людиною буття, і сновидіння до нас звертається через образи, образне видіння реальності. А воно універсальне, воно первісне. І тому і Святе Письмо звертається до нас образами. А історичний фон, географічний це тільки фон. Він має відносне значення, його не треба абсолютизувати. І бачите, була така наївна картина у вчених у кавичках, що якщо Біблія не відповідає сучасній географії або сучасній історії, то, звичайно, вона вже є хибною. Насправді вони ну, були наївними людьми, зараз такої наївності немає. Зараз за інш, по-іншому дивляться і вчені погоджуються, що. Що правда. ми бачимо? Це ми бачимо, що дійсно. Біблія, откровення, християнство, релігія зачасту свідчать про те, для чого створений світ, для чого створена людина. Тобто ціль. Наука свідчить про інше, як він створений ну, і як створена. Це цікавість заключається в тому, що християнство стало джерелом науки, научного пізнання. Але проблема заключається в тому, що, як було з культурою в цілому, що наука секуляризується. Вона Якби прагне до абсолютного статусу. А коли вона прагне до абсолютного статусу, звичайно, і тут виникає ця проблема, з якою стикається зараз, що наука взагалі-то вона не має абсолютного статусу. Походить від християнського світогляду, і християнство, ну суперечить, скажімо, концептуально, але в той же час виникає ця моральна проблема, взагалі, яка є. Основою людської діяльності у всіх сферах, також і в науковій. Чому ж отець Олександр ставиться це питання противоріччя? Хто ж його може ставити? І чому? Ну, в принципі, якщо відповідає наука, відповідає на одне питання, а релігія на ну, Самі інша. люди змушені Ви... ставити, що була ж ілюзія, що наука це дійсно може вирішити всі питання, а тут виходить, що взагалі-то вона не вирішує питання, вона допомагає, вона надає людині певні можливості. Але в той час створює певні проблеми. І взагалі-то невідомо, що далі буде. Бачите, навіть є така проблема, що вийде з-під контролю наше знання, і воно виступить проти нас. І це штучний інтелект, і екологічна проблема, і ядерна, і так далі. Ну, Сукупність проблем перед сучасною людиною, на якої вона не може відповісти. А відповідати не треба. Чітко було давно вже сказано, що людина, як малий творець, мікрокос. Вона завжди має узгоджувати свої дії з божественним законом, має мати цю мудрість, має бути синергія, співпраця з творцем, творця людини маленької, в даному випадку наукової, має співпрацювати з творцем. І тоді буде мудрість, і тоді вже наука буде мати свій, ну скажімо, такий духовний сенс. Якщо цього нема, то звичайно тут і виникають протиріччя. І виникають серйозні проблеми у всіх відношеннях. І людина відчуває цю тривогу зараз. Тоді Олександр. Чи можемо зараз сказати, що церква або християнство, якщо узагальнювати, якось противоставляє сама церква, противоставляє собі науці? Чи все ж таки ми бачимо, що науки церква і зараз поширяє розвиток науки, і сама користь не може. Не може себе протиставляти роз... науці, тому що. Як ми вже сказали, скажімо, онтологічною основою науки є християнський світогляд. І ви знаєте, дуже часто люблять приводити приклади з історії церкви. От Галіле, Галілей там. проти нього церква виступила, і його навіть судили за те, що він дотримався геліоцентричної системи. Тому що він сказав, що все-таки. Земля і планети обертається навколо Сонця. А церковники стверджували, що ні, що центром є Земля, так звана геоцентрична система. Насправді, далеко не так. Не церква виступала, а люди церкви певні. Була також свого роду ілюзія, що, звичайно, центром є земля, де відбувається історія людства, і навколо Землі все обертається весь всесвіт. І була так звана система Птоломея. Геоцентрична, до речі, не християнська, а дохристиянська, антична. Птолемей, який створив цю систему, що в центрі Земля навколо обертаються планети і сонте. Певний час вона працювала досить так безпроблемно на протязі довгого періоду, тисячоліть. Геоцентрична, птолемея. І бачите, була така ілюзія, що була сприйнята. І певними церковними колами, да, геоцентрично, дуже гарно, земля в центрі, все гармонійно. Але потім почались проблеми, коли вже астроми почали більш детально вникати в цей механізм астрономічний, побачили, що система Птолемея взагалі то допускає певні помилки, деякі явища неможливо пояснити на її основі. І це, звичайно, було зрозуміло, що вона і не може пояснити, тому що вона. Створена, ну, як одна із теоретичних предпосилок, так, версій, почали досліджувати, і, по, і потім прийшло до висновку, що все-таки центром є Сонце, а навколо Сонця обертається Земля інші планети, геліоцентрична. Коперник це математично довів. Але він боявся про це сказати. А він вже був людиною церковною, християнином, каноніком він був. Тобто тут ніяких проблем у нього не було, як християнина. А проблема була в чому? Що деякі люди церкви мали цю ілюзію. То це Олександр. Бачите? Першу книгу свій коперник здавав під розпис єпископа єпіскопа. Що... Ну, звичайно. І були єпископи, які цю прекрасно розуміли. Бачите, тут не було притворіччя. але колись говорили так, що ось церква там заборонила, тому що вона мала такий погляд. Насправді ні. Насправді ні. Була ілюзія у представників церкви певних. Ну це ідеологічна проблема. А не, скажімо, онтологічна. І такі проблеми завжди бувають. І ніякого протиріччя не було. Люди церкви створювали науку, і коли Копернік уже математично, як би мовити, це доказав, Галілей Галілео це сприйняв. І, звичайно, вже почалась нова епоха Копернянська революція, яка чітко все визначила, і ця вже геліоцентрична система прекрасно вирішила всі ці астрономічні питання. Ніяк протиріч вже не було. Отець Олександр, якщо б ми сказали, що і земля у центрі Всесвіту, і тоді б не помилилися, бо якщо ми все ж таки вжили алегоричному, символічно, якщо ми дійсно задумаємося, земля це творіння Боже, як і весь космос, але на землі живе розумна істота. Вінець творіння, живе людина. Якщо цю саму землю посітив, знаємо Бог. Тобто ми знаємо тайну боговтілення. Цю землю відвідує Бог, він ходив по ній. То ми можемо предположити, що в сакральному, духовному плані вона є в центрі всесвіту. Тобто, і це твердження в алегоричному, звичайно. Буквально дуже може бути гарна правильна. думка, з вашого боку. Гарна думка. Погоджуюсь повністю, що в такому визначенні сакральному, сотерологічному, звичайно, земля це особливе явище, особлива планета у всесвіті. І ви знаєте, ця копернянська революція, вона зробила, як вам сказати, таке досить несподіване відкриття, що. Люди почали задумати, що взагалі то не земля являється центром, а сонце. А потім дійшли до того, що і сонце взагалі це таке маленьке у всесвіті, що воно взагалі то і непомітне, порівняні і все. І тут виникає, знаєте, Паскаль, блес Паскаль, як людина вчена, перше це відчув, цей страх, оця безодня. Оцей всесвіт, який не має кінця, як тут бути? І наша маленька пилинка, земля, як з нею бути, розумієте? І тут виникло чисто науковий страх, як наука розпахнула цю бездну, і якщо її абсолютизувати, то й цей страх буде. Хто ми такі? І бачите, була така, ну, у людей духовних цей страх вони відчули, що безна відкрилася ця ну, галактики, завдяки це страшно. Ви знаєте? Ну тут можна привести не тільки простір, але й час. Простір безмежний, його сягнути неможливо. Ми не можемо. Рація наша не працює в цьому відношенні. Як його оцінити? І тому вчені тільки будують ці космологічні моделі. Древнім грекам було простіше, у них там космос гармонійний, як жива істота, всі себе комфортно почувають і так далі. У них не було цих проблем. А от християни відкрили цю безодню і ужаснулися. Бачите, як це все непросто не, не було. І тоді з'явився цей страх. І відносно часу, дивіться, було таке поняття, як 5 тисяч років, чим-то, або 6 тисяч років від створення світу. Таке от. Але наука сказала, ну, які там 5-6 тисяч років. Да 5-6 тисяч років ми ще цивілізацію проглядаємо. Археологи археолог чітко вам скажуть, що ого, це досить маленький період. А якщо говорити по науковому які там мільйони років? Будь ласка, звідки починається початок? І ви знаєте, для християн тут також нема проблеми, тому що казали, як же? От стверджують там шість тисяч років тому від створення світу? Нічого подібного. Чітко зафіксована нульова точка хронологічно, це Рождество Христове. Це історичний факт при імператорі Октав'яні Августі. Про нього все чудово відомо. І був і календар. Історія чітко просліджує цю дату, цю подію. Ось, будь ласка. А створення світу, ну, ви знаєте, є нульова точка, навіть математично це можна гарно показати: нульова точка Рождество Христове. У майбутнє, де там кінець? І туди, де там кінець? Так що, бачите, в цьому відношенні немає такої проблеми. Тому що кажуть, ось дивіться, там Біблія то пише, а там знаходять такі останки закам'янілі тварини і людей, люди, людиноподібних істот, де налічується мільйони років. І там взагалі а ну, астрономічні цифри. Ви знаєте, для християн тут немає проблеми і для Святого Письма. Тому що світ створений творцем, а скільки років там? Ну, це питання, як сказати, це знову ж таки образ. Ми маємо чітко зафіксовану дату пришестя Спасителя на Землю. А все інше, це вже як вам казати ць, безодня. у нас і є туди дві, дві основні відповіді, для чого створений світ, створений для людини. Для чого створена людина, створена для Бога? Так. Дві основні відповіді у нас є. Хотів би навести цитату і слова Альберта Ейнштейна. Він колись говорив, якраз так. розглядаючи світ, він говорить, світ це немов закритий годинник. Ми бачимо, як він цокає, бачимо, як рухається стрілка, але ніколи не бачимо його механізму. І хоча ми можемо... Врахувати, як він ходить, але ніколи не відобразимо це в реальності. Так ми бачимо зовнішню цю матеріальну сторону світу, то все ж таки, оця постійно ми про це говоримо, ця духовна складова, вона більш важлива, складова. Завжди стається не в полі зору науки, вона завжди стається у полі зору лише релігії. Ви знаєте, деякі вчені дуже гарно говорять, що Біблія взагалі то серед цих древніх пам'ятників сама наукова книга, найбільш наукова. Ну, таке фундаментальне поняття, як логос присутнє. Що таке логос? Це є гармонія світова, це можливість сприймати цей світ як гармонійно побудований, послідовно і так далі. Логосність. А логосність це фундаментальне поняття як і для духовного сприйняття, так і для наукового. Наука логосна взагалі то. Біологія. Феноменологія і так, далі, і так далі, логії так звані. Ось, бачите? І в філософському аспекті. Ви знаєте, оцей шестиднів біблійний, його можна подати в різних теоретичних аспектах. Його можна подати математично, побливати математичну модель. Шестиднева. І все буде зрозуміло, чітко, послідовно, дуже гарно. Його можна подати в філософських категоріях, ніяких проблем. Але ми сказали, уже з вами я прийшов до висновку, що Біблія подає цю інформацію на універсальному, первісному язику, образному. І через образи до нас доносить цю істину. Дорогі для глядачі, бачимо, дійсно питання не те, що не просто, складне. І Відповідати на нього кожна людина для себе може все життя. Та основне ми зазначила: християнство універсальне, Універсальне є для всього світу. Лише на... Почвій на основі християнства і зароджується наука як такова. Вона дає можливість пізнання цього світу. Чому дає можливість? Тому що вона показує, що світ це творіння Боже, в ньому є якась логічність, в ньому є послідовність. І людина може пізнавати цей світ. Та феноменальним є слідуюче — Сама людина, істота феноменальна. Вона як раціональна інколи, але інколи, так і чуттєва, духовна. Ми ж постійно говоримо, що людина це амфібія. вона живе і в матеріальному світі, і в світі духовному. І живе вона в ту ж саму хвилину в цих двох світах, і пізнає вона світ двома етапами: як раціональним, так і духовним. І зате противоріччя між цим пізнанням апріорі бути не може. Тут людина має просто постійно усвідомлювати. Ми це говорили з отцем Олександром. Відповідь на два головні питання у нас є: для чого створений світ, створений для людини, для чого створена людина, створена для Бога. А що має робити людина? Це прекрасно нам показано в Євангелії, показано нам через його чоловіка Христа. І зато, дорогі браті і сестри, відповідь на всі важливі питання у нас є. Відповідь на всі важливі питання християнство нам дало. Відповідь на всі важливі питання нам дав Господь через Откровення, якої і кожен день ми можемо читати, пізнавати, черпати і ніколи не буде оскудівати наш ум. Постійно буде лише збагачуватися цією інформацією. На сьогодні наша телепрограма завершиться. Хочу подякувати отцю Олександру і до нових зустрічей.